это зимний слушай, серьезно. Та тоже він рывок він дёрга нормально. Розтянулась на 5 метрів, а потом і видернули. Вискочила сама. Од'їхати розтягнути, а сам цей трос зробити. Так, і вручний, як хорошо цей. Дёрг. Чоловік я запахнув в цю другу хатку. Правильний блок. Гули даже він не пропадав. Колесо горить, а викачається, так? Воно розчитано так, що якщо він десь клюне, то воно бампер таки пошов під весну стіну. Ну і плюс, мабуть, ще ж їх почисто пошло. Запах не пошло. Ще їх почисто пошло. Гостіка, от вона починає дівати. Поїдь туди, там нема, поїдь туди. Поїдь, поїдь. Поїдь, поїдь.